Вітаю! Будемо дивитися новий огляд від саунд-експерта Надії Бондарець. Lewitt LCT-540S – це цікавий конденсаторний мікрофон, який має нагороду Platinum Award від Future Music, на який дуже багато зроблено оглядів від закордонних експертів, оглядачів звукового обладнання, у якого дуже високі рейтинги на майданчиках з продажів звукового обладнання. І сьогодні він у нас. Розпакуємо і затестуємо. Мікрофон поставляється в надійному, товстому, такому пластиковому кейсі. Що ж в коробці? Власне, сам мікрофон, вітрозахист, павук і фірмовий поп-фільтр, липучка для кабелю, силікагельки. Я вже казала, не викидайте. Чому в попередніх відео є інформація? І фірмовий мерч, резиновий браслет від Lewitt. Ще не все. Документація з усіма характеристиками. І екошкіряний чохол для зберігання і транспортування мікрофону. Тепер все. Так, в чому особливість саме цього мікрофону і чому саме цей мікрофон я взяла на відеоогляд? Рівень власних шумів цього мікрофону нижче, ніж слуховий поріг людини. Тобто цей мікрофон шумить, його внутрішні компоненти, всі деталі на процес перетворення витрачають стільки шуму, скільки людське вухо не здатне вловити. LCT-540S. Як розшифровується S? S розшифровується як sub-zero, тобто нижче нуля, нижче слухового порогу. Потрібні деталі? Поїхали! Поглянемо на діаграму. Сіра смуга – це слуховий поріг людини, тобто на якому рівні звукового тиску на різних частотах ми маємо змогу почути. На різних частотах цей показник відрізняється. Тобто, щоб почути низькі частоти, нам необхідно отримати більший звуковий тиск, а від 3 до 5 кГц – значно менший. А ось для надвисоких – знову потрібний високий рівень гучності, щоб наше вухо ці звуки ідентифікувало. Так, вухо людини має нелінійне сприйняття. Але зі збільшенням звукового тиску ця крива стає все рівнішою. Як це працює, можна почитати, пошукавши тему «криві рівної гучності». Але саме початківці роблять багато помилок, не врахувавши нелінійність вуха людини. Далі, за 0 дБ слухового порогу взяли показник, після якого людина починає чути. Це мінус 20 мікропаскаль. Він був визначений експериментальним шляхом багато років тому. Тобто 0 дБ слухового порогу – це відносна величина, а не абсолютний вакуум. А зелена смуга на графіку – це рівень власних шумів Lewitt LCT-540S. Тобто, як і будь-який прилад, компоненти мікрофону створюють власні шуми. Але саме в Lewitt LCT-540S вони нижчі за рівнем гучності, ніж ті, що здатне вловити вухо людини. Багато звукорежисерів в студіях пишуть не завжди музичні звуки, голос, вокал чи дикторів. І для звукових ефектів, шумів цей мікрофон особливо стане в нагоді. При тому, що він ідеально справляється із голосом. Якщо вам цікаво послухати на різних голосах чоловічих, жіночих, в різних стилях таких записів тестових, ну дуже багато здійснює сам бренд Lewitt. Вони є прикріплені на офіційному сайті під кожним мікрофоном і під LCT-540S також, або на офіційному YouTube-каналі Lewitt є багато відеозаписів з записаним звучанням саме цього мікрофону. А сьогодні затестуємо також, як цей мікрофон буде справлятися з шепітом і надгучним моїм голосом.
вечора, ми з України! Цей тестовий запис ми здійснюємо зі зрізом по низьких частот мінус 80 Гц, а ПЕТ атенюатора налаштували на мінус 12 дБ. Ну, звуковий тиск ми не вимірюємо, з яким ми зараз це все здійснюємо, але ви зможете оцінити, як з такими перегрузами справляється Льюіт LCT-540S. Мікрофон має два зрізи низьких частот. Перший – на 80 Гц, другий – на 160 Гц. І три – атенюатори. Крім застосування в ноль, можна застосовувати мінус 6 дБ і мінус 12 дБ для джерел звуку із високим звуковим тиском. Поглянемо на амплітудно-частотну характеристику. Зеленим позначено АЧХ без зрізів, фіолетовим кольором зі зрізом 80 Гц, а синя – то зі зрізом 160 Гц. Загалом легкий, майже непомітний підйомчик на високих частотах. Висновки. Льюіт LCT-540S чудово себе зарекомендував на записах вокалу, дикторського мовлення, на записі звукових ефектів і навіть макрозвуків. Має нейтральний характер звучання, тому стане корисним для студій звукозапису, в яких записуються різні виконавці, різний формат колективів, різний склад колективів, різні музичні інструменти і навіть звукові ефекти або здійснюється саунд-дизайн. Мікрофон чудово справляється з різними рівнями звукового тиску, а ціна на Льюіт LCT-540 особливо радує, враховуючи, що це гіперуніверсальний мікрофон. В Україну мікрофон Льюіт LCT-540S поставляється офіційно, тобто він вже заряджений на прибутки, адже податки сплачені і пішли на розвиток України. З вами була Надія Бондарець, Льюіт LCT-540S, і до нових зустрічей!